тату в хаті. Він з чортами і козаками. Війна спокон віків! Живий, Саме! Живий! Ось, вісточку з того світу прислав. Як це з того світу? Це ж треба яке паскудне місце. Москові чи що? Не тулися! Ще бліх від тебе наберуся. Вийтися! Добре, англійською! Файт! Звітуй! Наша покаяння хоругва січи з Запорізькою! Імені дідька Лисова на параду! Готова! Ти! Що ти накоїв? Я тобі кого дав? Чертинят! А ти кого повернував? Козаків? Козаків! У світі зустрінемося, брате. Зустрінемося. А там я тобі писок і наб'ю. От козаки. Навіть померти як слід не можуть.